Тернопільські правоохоронці за силової підтримки спецпризначенців КОРДу затримали учасників злочинного угруповання, яке діяло на території щонайменше 4 областей – Тернопільської, Львівської, Закарпатської та Івано-Франківської. Ними виявилися молодики від 22 до 30 років, які одурманювали потерпілих за допомогою психотропних речовин та грабували людей. Під час обшуків у місцях проживання 7 фігурантів справи було вилучено телефони, банківські картки, пістолети, ємності з лікарським препаратом, який використовували, аби довести людину до безпорадного стану та пограбувати. Всім затриманим особам оголошено підозри у вчиненні кримінальних правопорушень та обрано міри запобіжного заходу. На даний час співробітниками Нацполіції у Тернопільській області проводяться подальші слідчі дії з метою встановлення інших фактів злочинної діяльності затриманих на території інших областей.